Автограф-сесія для місцевих жителів почалася ще на вході до ринку. Охочих поспілкуватися із творчою людиною сильної України додалося біля прилавків. А що ви роздаєте? Ми роздаємо. А це гумористи. Календарики, гумористи. Ні, це не гумористи, це співок. Без такого. Давайте будемо виставити. Іду от вас, депутати. Пожалуйста, а як же ж? Держите. З печатью, так? Так. Однопартійці вважають такі виходи у людні місця гарною можливістю здобути перемогу на виборах. Виборча кампанія проходить дуже активно. Перш за все, що сильна Україна пішла в люди. Ми сьогодні на Мазарі, ми сьогодні біля універсаму, ми сьогодні по місту ходимо, ми спілкуємося з людьми, узнаємо їх біди. Ми хочемо дійти до кожного виборця. Чому ж усіки проблем, але хоч трошки радості. І ми не просто плотимо, не просто роздаємо гречку, а ми приходимо і спілкуємося з людьми. І сьогоднішній цей факт, що ми разом от з вами, на цьому базарі говорить не те, що люди настроєні на вибори, і я думаю, що сильна Україна переможе. Цим же шляхом йдуть і інші учасники виборів. Де, як не на ринку, можна зустріти усіх, кого забажаєш. Здравствуйте, наші суперники, суперники не враги. Здравствуйте. А тим часом жарти та календарі від Бестрякова розліталися, як гарячі пиріжки. Автографи настоящі, не піддельні, будь ласка, собственноручно. Давайте автограф. Можете заверить у нотариуса сейчас. Держите, тетенька, держите. А в камеру попали? Вам здоровья. В камеру, не дай Бог вам попасть в камеру. Гуляем по свободе, да. Гуляй на свободе, спасибо. Обухівцям такі візити відомих людей дарували лише позитивні емоції. А, ну це ж Бестряков, я ж думаю, знайоме обличчя, звичайно. Як ви ставите, що вони у нас у Вухові на ринку? Дуже позитивно, і дай Бог, щоб частіше проїжджали. От. Веселіше, звичайно, буде. Дай Боже їм здоров'я і нехай вони їм побільше наснаги і побільше нехай їм платять грошей. Тож покупці з ринку, окрім повних сумок, додому принесуть ще й гарний настрій. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Барт».